Сьогодні, 24 листопада, в усьому світі свято покупок – Чорна п'ятниця. Не оминуло воно і Тернопіль. У цей день і торгові центри, і навіть невеликі крамниці знижують ціни на свій товар. Деякі магазини обіцяють знижки до 30, 50, а то і 90%. Для багатьох людей це можливість зекономити. Тернополянка Ольга каже, цілий день присвятила шопінгу, результатом задоволена. Мені щось треба було купити, наприклад, сестрі подарок, і я знала, що я мушу це купити. А сьогодні от в Бабі Язі було знижки, і я така купила, і мінус 100 гривень знижка, і я така, класно, це супер, це класно, так що ми ведемося на це. Є люди, які скептично оцінюють розпродаж, мовляв, це маніпуляція довірливими покупцями. Ми не віримо в ці знижки, тому що побачили багато документальних фільмів і передач, в яких показано, наскільки це все наіграно, що в попередні дні вони накручують ціни, потім якоби знижують. Незважаючи на розбіжність думок, у тернопільських магазинах сьогодні людно. Сьогодні набагато більше вплив людей, тому що Чорна п'ятниця. По всіх магазинах наш магазин не є виключення. Мінус 15% абсолютно на все. І на розпродаж, і на нову колекцію. Свято покупок триває тільки один день. Втім, у деяких магазинах знижки діятимуть і на вихідних. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.